Політичні свати. Сьогодні рішенням експертної ради при Державному агентстві із питань кіно безпідставно відмовлено видачі прокатного посвідчення на другий сезон серіалу «Свати», що вироблений у 2008 році українською кіностудією «Кіноквартал». Група 1+1 медіа обурена таким рішенням і вважає його необґрунтованим, нелогічним і політично мотивованим. Проблеми в серіалу «Свати» почалися в листопаді 2017 року. Тоді Держкіно скасувало реєстрацію повнометражної картини і зупинило дію прокатних посвідчень на всі сезони серіалу. Формальною причиною виступила заборона російському акторові Федору Добронравову в'їзд в Україну через нібито підтримку анексії Криму. Неформально говорилося, що таким чином адміністрація президента здійснювала тиск на телеканал 1+1. Я люблю свою страну и, наоборот, считаю, что Крым должен вернуться, как он и вернулся, в лоно своей и в Россию. Члени ради так і не змогли донести до юристів телеканалу правової позиції ненадання прокатного посвідчення «Сватам». Усе звелось до того, що експерти не розуміють, в якій країні відбуваються події. Режисер фільму не розуміє претензій кіноекспертів. Його фільм добрий і не несе аж ніякого політичного чи будь-якого іншого підтексту, крім комедійного. Тому що це абсолютно аполітична історія. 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 Це абсолютно аполітична історія, яка, в общем, полюбилась мільйонам зрителей у всьому світі. У мене є питання, можливо, воно внесе дисонанс, але хотілося б почути позицію каналу, все ж таки, чому ви, може, ви не розумієте всю неприпустимість трансляції фільмів Добронравову, внесений він в перелік чи не внесений зараз, після 5 років війни, після того, як він на відео визнав окупацію Криму, після того, як він відвідав Крим разом з Охлобистим і іншим таким самим російським нацистом, фактично, після того, як він був ініціатором побиття українських активістів за Крим. Це все відомі факти, вони не скасовані і не можуть бути скасовані рішенням ніякого суду. Ви не можете скасувати реальність, як би там кому не хотілося. І просто виникає питання, справді канал 1+1 настільки відірваний від реальності, він не розуміє, що він завдасть болю трансляцію таких осіб в етері, як Добронравов. Ви не розумієте, що це просто болісно для багатьох, для тих, хто втратив домівку, для тих, хто втратив близьких, дивитися на відвертого путінця, який фактично схвалив окупацію нашої країни. Невже не виникає ніяких таких сумнівів? Позиція каналу 1+1 була значно більш ніж проблематична. Але ми вважаємо, що заборона або дії одного актора не мають нищити контент, який створений українською студією.
І наразі Добронравов не заборонена особа в Україні. Тобто почуття глядачів, ну, принаймні значної частини глядачів, вас не цікавлять. Вас цікавить тільки продукт, який треба продати тим, хто його зможе спожити. Почуття глядачів нас цікавить більш за все. Але це буде почуття глядачів. І дослідження їх думок ми також враховуємо завжди. Дякую. Якщо нарушив закон, значить, он, какой бы он там ни был, кто бы то он ни был, он обязан сюда не въезжать, если он его нарушил. Но связь между товарищем, значит, Добронравовым и тысячей людей, которые работали над этим проектом последние 15 лет, связи, извините меня, никакой нет. Своєю чергою юристи медіагрупи 1+1 побачили у засіданні прямі натяки на цензуру. Сьогоднішнє засідання, насправді, було дуже схоже, як я у собі уявляю, якісь засідання цензурів в якісь далекі часи з радянських часів.